ми не можемо, скажімо так, диктувати будь-які інші умови. Насправді дипломатична мова, вона є спеціальною і зрозуміло лише фахівцям. Але самий головний посил, який є в цьому зверненні, він може бути зрозумілий всім і в Україні, і в Сполучених Штатах, а саме головне в Російській Федерації, що він спрямований в Москву, нікуди інше. Бо всі розуміють, що саме Москва відповідальна за ту військову агресію, яка зараз точиться на сході нашої країни. Саме Москва відповідальна за фінансування ЛНР і ДНР. Що насправді Російська Федерація не виконала жодного з пунктів, які вона підписала в Мінських угодах. І ми очікуємо, що вони почнуть хоча б перший пункт припинення вогню. Вони вказують не тільки на Російську Федерацію, а обі сторони. Получається, що і ми не виконали? Ні. Ну, зачекайте. Дипломатична мова, вона повинна дотримуватись певних стандартів. Давайте ми не будемо брати, посипати голову попілом, тому що у нас є наша сторона. Ми дійсно є стороною, але ми не та сторона, яка зацікавлена в цьому протистоянні. Ми не та сторона, яка розв'язала збройну агресію. Не ми знаходимось в Ростовській області поки що. Андрій, скажімо так, Російська Федерація своїми військами зараз знаходиться на території української території. І Російська Федерація сюди приносить смерть і руйнування. Ми захищаємо свою землю.